так як вже основна ялинка міста біля кінотеатру Шевченка, так само торгові заходи, торгівельні переносити сюди саме на майданчик біля кінотеатру Шевченка. Власне, як ви знаєте, вже було виділено з міського бюджету кошти на закупівлю ілюмінації, було придбана нова штучна ялинка з новим світодіодним освітленням, так само були придбані інші засоби прикраси. Вони всі до 10 грудня будуть, власне, розміщені.